Які рішення ухвалюють народні обранці? Які проекти подають на розгляд? Про це все ви дізнаєтесь першими в програмі «Запитання депутату». Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з депутатом від фракції «Батьківщина» Володимиром Максимовим. Вітаю вас, Володимире Степановичу, у нашій програмі. Минулої сесії міської ради піднімали питання щодо знищення 70 сміттєвих баків. Цікавить, власне, питання самої тимчасової комісії з питань перевірки цього комунального підприємства. Туди увійшли всього два депутати і ще й з однієї фракції «Солідарності». Наскільки це офіційно правильно? Але ж депутатський корпус не буде дослухатися до результатів комісії, до складу якої входили лише два депутати з однієї фракції. Ну, в даному випадку я депутат з іншої фракції. Навіть я багато з чим не погоджуюсь саме з цієї фракції, депутати з якої робили перевірку. Але я не бачу проблем в тому, яким чином відбувалася ця перевірка. Знову ж, коли створювалася ця комісія, то запрошувались всі бажаючі. І якщо інші депутати не долучались до цього, значить вони довіряли тим депутатам, які перевіряли. І від себе я хочу заявити, що я згоден з тими результатами перевірки, які вони надали, незалежно від того, з якої вони фракції. Тому що я бачу, які проблеми в дійсності існують для мене, як споживача цих послуг. І я бачу, які результати показала ця перевірка. Ну, в мене якби пазли зійшлись. Власне, ще питання. 1 400 000 виділили на створення бригади, яка б виривала карантинні рослини з корінням. Ваше ставлення до такого? Моє ставлення до такого позитивне в тому випадку, якщо ця бригада, яка буде виривати ці рослини, це саме бригада з тих людей, які не мають постійного місця мешкання. У нас були на комісії саме представники цієї категорії, які запропонували один із механізмів. Це ми даємо людям можливість і працювати, і відчути свою необхідність. А також як же буде проплата здійснюватися, якщо вони ж навіть документів не мають? Проплата може здійснюватись на підприємство, ще кудись, а далі вже йде сама проплата, але це не буде дорожче, ніж те, що зараз гербіциди, препарати. Знову ж, коли ми говоримо про амброзію в даному випадку. І коли ми говоримо про амброзію, яким чином діють хімікати, ми вивчаємо, дивимося, як вони себе поведуть, і ці рослини після того, коли ми їх обробляємо. Але на сьогоднішній день є таке твердження, що якщо їх видаляти з корінням, то буде ефективність. І якщо будуть створені такі бригади, я підтримую таке рішення. Минулої сесії також розглядали фінансову підтримку «Запоріжжяелектротрансу». Тоді директор цього підприємства просив 43 мільйони, виділили 22. На що ці кошти підуть? Фінансова підтримка, знову ж, вони взагалі, коли говорять про фінансову підтримку, то все, що можна, йде за рахунок тих коштів, які є. А коли доходить мова про фінансову підтримку, то це саме на заробітну плату працівників «Електротрансу». І виділено було на сесії саме частину коштів. Чому? Тому що нарешті дослухались до нас і частина більшості, і інші. Якщо ви пригадаєте, мабуть, уже протягом року. Особисто я 3 чи 4 рази піднімав питання відносно того, що покажіть, будь ласка, програму розвитку комунального підприємства. Ми не бачили цієї програми. Наступну сесію, до речі, ж ви ж тоді попросили директора підприємства, їм буде готувати? Знову було офіційне звернення. У нас відбудеться комісія, якраз на комісію запрошувався керівник цього комунального підприємства, який повинен хоча б напрямки якісь показати. Тому що навіщо нам потрібні комунальні підприємства? Для того, щоб з одного боку отримувати якийсь прибуток або ж нести якісь соціальні аспекти. Якщо ми говоримо про транспорт, то це варіант соціальних аспектів. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти економіки. Але коли вже протягом декількох років не видно цієї економіки і все, що можна робиться для того, щоб не показати, яким чином це буде відбуватись, це викликає багато запитань. Навіть я й до цього казав, що ми не голосували ні за закупку автобусів в тому вигляді, за лізінг саме, в тому вигляді, як він відбувається. Ми не проти того, що потрібні автобуси, але ви покажіть в цілому механізм, не точечно якусь дію, а в цілому, як буде виглядати. Коли є програма, а програма робиться на декілька років, мінімум на 5 років, і ми тоді бачимо, яким чином буде розвиватися це підприємство. Сьогодні законодавчо йому дані повноваження.
Сьогодні є вже в законі прописано і монетизація, за яку ми знову ж говорили, яка вирішить, ну, в першу чергу, зменшить корупційну складову, зменшить оці от дотації, які у нас ідуть зараз з міського бюджету. Ну і знову ж, треба розуміти економіку. В 2010 році, якщо я не помиляюсь, в 10-му чи 9-му, комунальне підприємство показувало програму розвитку підприємства в тому випадку, коли ми йдемо від пільгової категорії перевезень. Монетизація – це свого роду відхід від пільгової категорії, тому що всі сплачують офіційно. На водіях це не сказується і на комунальному підприємстві. Люди отримують кошти, і вже кожен визначається, коли йому їхати і як йому їхати. Тому тоді я бачив цю програму, зараз навіть того немає. Зараз я в цілому, я кажу, ми не розуміємо, яким чином розвивається це підприємство, і не розуміють і працівники цього підприємства, які постійно приходять і своїми проблемами, які показують своє бачення. Працівники показують краще, як можна розвивати це підприємство, ніж керівництво. А по керівництву ми бачимо тільки знищення. Поки видно тільки знищення. Можливо, у них десь там глибоко-глибоко зарита. Не знаю. Хотілося б побачити програму розвитку підприємства. А над якими питаннями зараз працює ваша комісія? Ми минулого разу з вами говорили про те, що ми повинні вже працювати над питаннями бюджету наступного року, але не працюємо ще над цим. Ми далі розглядаємо питання поточного року, далі дивимось перерозподіл. Поки нема ще бюджету наступного року. Ну, по крайній мірі, у нас на комісії не розглядалась жодна пропозиція щодо фінансування по наступному року. Дві або три сесії поспіль приходила одна з представників медіа, журналістка, здається, вона говорила про створення комунального підприємства для безхатченків. Це питання, так воно і залишилось на рівні обговорення, все, і забули про нього? От, до речі, це якраз і відповідь на попереднє питання, яке ви задавали відносно знищення карантинних рослин. Це якраз входить в цю тему в цілому, і це одне із етапів вирішення саме долі безхатченків, бо це на них розраховано, на їх участь розрахована саме ця програма, куди виділяється 1 400 000. Дякую вам за цю розмову. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з депутатом міської ради від фракції «Батьківщина» Володимиром Максимовим. Залишайтесь з нами на телеканалі Z. Побачимось!